Щоб успішно лікувати хвороби серцево-судинної системи, найперше треба дізнатися, яка ж у вас недостатність. І саме лікар визначить метод діагностики вашого захворювання. УЗІ серця, ехокардіографічне обстеження серця. При необхідності УЗІ органів черевної порожнини або доплер-судин периферичних. Це вже лікар визначає, які, на його думку, обстеження будуть необхідні для проведення цього основного обстеження. Важливим методом діагностування є коронарографія, що дозволить оцінити прохідність основних артерій та звуження серцевих судин. Коронарографія – це не операція, це обстеження, це маніпуляція. Пацієнт в свідомості, він не спить. Через променеву артерію на руці заводиться катетер діаметром до 2 мм, він проводиться до серця. Це практично безболісна процедура. Пані Людмила своєю проблемою одразу звернулася до лікарів. Зробили коронарографію і виявили, що у мене звужені сосуди в серці. І мені поставили 2 стенда. Серед основних проблем роботи серця – вроджені або набуті аритмії, стан порушення серцевого ритму, брадікардичні форми – сповільнення або тахікардичні форми – пришвидшення. Кардіограма – найпростіший і найшвидший метод діагностування аритмії, але є і більш складніші. Це так зване холтерське моніторування ЕКГ. Воно може добу робити це моніторування, може 2 доби або більше, навіть до тижня. Є спеціальні прилади, які можуть відстежувати такий стан 1 рік або навіть 2. Вони імплантуються під шкіру. Лікарі запевняють, що після обстеження і завдяки комбінованим методам терапії позбутися аритмії будь-якої форми можна раз і назавжди. Різні брадікардії ми лікуємо за допомогою пристроїв, так званої імплантації різних кардіостимуляторів. І тахікардії – це аритмії, які ми можемо лікувати за допомогою так званої радіочастотної абляції або імплантації дефібриляторів. Ішемічна хвороба серця, яка викликається атеросклерозом, сьогодні також лікується завдяки коронарному шунтуванню. За рахунок хірургічних маніпуляцій робиться обход крові по шунту. Чаще до цього використовується вена нижньої кінцівки. Вона експлантується, і один кінець пришивається до аорти, а другий кінець цієї вени пришивається до коронарної судини нижче місця звуження. Міжнародні дослідження показують, що ефективність таких шунтів дуже висока. Вони можуть повністю повернути людину до нормального життя. Хоча фахівці радять для початку продіагностувати свій ритм і спосіб життя. Я сьогодні своєму мужу сказала, приїжджаємо додому і міняємо кардинально, міняємо свій образ життя. Кушаємо тільки полезну пищу, ведемо активний образ життя, займаємося спортом, який дозволений для серця. І тому ні в якому випадку не можна відтягувати той момент звернення до лікаря.